Опозиційний кандидат Гергей Карачонь набрав майже 51% голосів на виборах мера Будапешта. Новоспечений міський голова – колишній політолог, перемогу якого вже стали називати історичною. Його ж головний опонент, чинний мер угорської столиці Іштван Тарлон, отримав від людей 45% прихильності. Таким чином, поразка однопартійця глави уряду країни Віктора Орбана стала першим відчутим фіаско для прем'єра, починаючи з 2010 року.